величезний, помпезний, розкішний, неймовірний Хофбург. І твоя подорож сьогодні саме тут. Ми побачимо, чим жили 700 років династія Габсбургів, правляча династія Австро-Угорщини. Запрошую. Історичний центр Відня почав забудовуватися ще за часів римлян. А правляча династія Габсбургів свого часу носила корону Священної Римської імперії, будучи одним з наймогутніших прізвищ світу. А у самому центрі міста можна помилуватися розкішю та пишністю повсякденного життя колишньої імперської сім'ї, відвідавши їх приватні покої та парадні зали. Численні музеї та колекції демонструють художній смак імператорів. Протягом більш як 7 століть управління Габсбургською імперією здійснювалось саме з Хофбурга. І твоя подорож розпочинається саме зараз. У міру посилення влади Габсбургів та розширення владної їм території фортеця була перебудована на пишну резиденцію. На доленосні для історії площі Хендельпляц, колись задумано як великий імператорський форум, домінують монументальні конні статуї принца Євгена та ерцгерцога Карла. Звідси відкривається чудовий краєвид на Хофбург, а погляд безперешкодно ковзає до прилеглого парку Фольксгартен. До речі, біля парку Фольксгартен на першому поверсі сучасного павільйону Бург з понеділка по суботу з 10 до 18 працює інформаційний пункт Плац Міт Біштик. Сьогодні в Хофбурзі розташована резиденція президента, а також найважливіший конгрес-центр та численні художні колекції. У Новому Бурзі молодшій і найбільш монументальній частині Хофбурга, що, до речі, зводилась з 1881 року по 1913, розташовуються музей етнографії, філія музею історії мистецтва, Ефеський музей зі скарбами з античної Малої Азії, придворний мисливський та зброярні музеї, а також багато інших колекцій. А за моєю спиною, до речі, розташований славнозвісний балкон Нойбург, з якого у 1938 році Гітлер оголосив про приєднання Австрії до Третього Рейху. Всередині 19 століття, після зносу міських фортечних стін Відня, імператор Франц Йосип в черговий раз розширив палац Хофбург за рахунок будівництва помпезного нового замку, завершеного лише в 1912 році. Через початок Першої світової війни не було, на жаль, здійснено проєкт колосального римського форуму, замість якого з'явилася площа Хельденсплац, яку здебільшого використовували для проведення військових парадів. А ми рушаємо далі, крізь помпезні своди перехідних порталів вглиб палацового комплексу і вглиб століть. І ось ми вже потрапили до знаменитого внутрішнього двору Хофбурга – Ідербург, де свого часу проводилися турніри, відбувалися публічний суд та проходили військові паради. А на подвір'ї Ідербургу розташувався пам'ятник імператору Францу Іосифу І 1846 року. Цоколь пам'ятника – прикрашають статуї миру, могутності, віри та справедливості. А напроти входу в швейцарський двір розташований замок Амалі, вдови імператора Йосипа І. А ось крило Леопольда і досі не втратило своєї адміністративної значущості. Тут розміщується офіційна резиденція президента Австрії. І щодня на роботу приїздять до цих покоїв. Величну споруду, що обрамляє двір і збоку Михайлоплац, називають крилом імператорської канцелярії, оскільки у 19 столітті тут розташовувалася канцелярія імператора. А крім неї, тут були імператорські апартаменти, які сьогодні приваблюють безліч туристів. Адже саме тут можна зазирнути повсякденне життя імператорської сім'ї.
перенестися в блискучу епоху Габсбургів. Це, мабуть, найвідвідуваніша частина Хофбурга. Адже тут знаходяться одразу три музеї, які можна відвідати за одним спільним квитком. Це музей Сісі, музей імператорських апартаментів та імператорська срібна колекція. І, до речі, вартість такого квитка складає майже 14 євро для дорослих і 8 євро для дітей до 18 років. А працює музей із 9 до 17.30. Тож, якщо буде бажання, обов'язково відвідати ці музеї. А ми рухаємося далі і продовжуємо повертатися у часі. Парадні швейцарські ворота, що оформлені у стилі Ренесанс та прикрашені золотими написами і списком володінь імператора Фердинанда I, при якому і були створені ці ворота. Пройшовши помпезною аркою швейцарських воріт з неймовірним стелевим розписом, потрапляємо до затишного швейцарського двору – Альтебурга. Тут за наказом Фердинанда I було збудовано замок у стилі Ренесанс та розташовані скарбниця та бург-капела. Це одна з найстаріших частин Хофбурга, що відома аж 13 століття. Його назва походить від казарм швейцарських гвардійців, що колись охороняли покої імператриці Марії Терезії. В імперських скарбницях представили символи Римської та Австро-Угорської імперії та найцінніші артефакти, що належали родині Габсбургів. Особливий інтерес викликає спис долі – сакральний предмет для всіх християн. Імператорська або придворна капела – це місце, де звучали концерти придворного імператорського оркестру, у свій час керованого Антоніо Сальєрі. Нині тут у неділю дає невеликий концерт віденський хор хлопчиків, в якому свого часу співали Шуберт і Гайден. А ми продовжуємо наш екскурс і переходимо до вишуканого імпозантного палацового крила воріт Архангела Михаїла. Наш шлях пролягає через високу монументальну арку Міхайлертор, у середині арки є купольний зал, оформлені скульптурами-алегоріями, що символізують імператорські девізи. Як і багато століть тому, на площі Архангела Михаїла безтурботно вишукується черга феакрів, пропонуючи туристам незабутню подорож. Ціни регулюються містом, тож торгуватися немає сенсу. 20-хвилинна подорож коштує близько 60 євро. Найкрасивішими серед туристів вважаються ворота Архангела Михаїла. Ворота з обох боків прикрашені скульптурами італійського майстра Лоренцо Матіелі. І, як ви могли помітити, відображають подвиги Геракла. Оскільки зовнішній вигляд фасаду будівлі імперської канцелярії був композиційно незавершеним, імператор Франц Іосиф розпорядився побудувати додатковий корпус, який би гармонійно поєднував дві сусідні конструкції Хофбурга. Сполучною центральною ланкою стали саме ворота Михаїла. Більшість туристів відвідування Віденського Хофбургу починає саме з боку Мікаел-Плац. Фасад вийшов напівкруглим із подвійними пілястрами. По обидва боки знаходяться фонтани. Праворуч – володарство Австрії на суші, зліва – володарство Австрії на морі. На жаль, не зможу їх показати. Взимку всі фонтани у Відні закривають. А от праворуч, якщо стояти до воріт спиною, розташувалася іспанська школа верхової їзди зі своїми всесвітньо відомими кіньми ліпіцянської породи, яка й сьогодні пропонує насолодитися мистецтвом верхової їзди найвищого рівня в бароковому інтер'єрі Хофбурга. Ранковий виїзд з 10 до 11 пропонує ознайомитися з багаторічною тренерською роботою наїзників із ліпіцярами. Близько 10 ви можете спостерігати на відстані власної руки цих красенів під час переходу від конюшень до Віденського зимового манежу, де й відбуваються вистави і тренування. Якщо ви навіть не закохані в коней так, як я, ви навряд чи зможете байдуже пройти повз цих красенів. Вартість відвідування ранішнього тренування – від 14 євро, а за 19 євро можна навіть потрапити на екскурсію. Під час ранішніх тренувань відпрацьовуються не тільки прості вправи на розслаблення м'язів, але й вправи щодо вдосконалення та відточення рухів. Взагалі ознайомитись з розкладом вистав і цінами можна на офіційному сайті школи, посилання на який
Я, як завжди, залишу під цим відео. Якби я не захоплювалася кіньми, ми маємо йти далі. А от територія Йозефплац протягом століть була використана як імператорський цвинтар. І вже імператор Карл VI наказав збудувати тут палацову бібліотеку. А Йосип II, розібравши старий міський мур, відкрив площу для публіки. Йозефплац – одна з найкрасивіших площ Відня. Досить однорідна і гармонійна, підперезана будівлями 18 століття. Найцікавіша з них – бібліотека. Це національна бібліотека, колишня палацова бібліотека у стилі барокко. Її можна відвідати з 10 до 18 у всі дні, крім четверга, коли вона працює до 21, та крім понеділка, коли бібліотека закрита. Ціна квитків залежить від залів, які ви бажаєте відвідати, це навіть від 4 до 8 євро. А от для палацу Палавінчині, що розташувався навпроти, скульптор Франц Цаунер створив імпозантний класичний портал. Сам палац побудований у класичному стилі Йоганном Фердинандом фон Хохенбергом у 1783 році на місці, колись займаному монастирем августинців. А за класичним фасадом причаїлася церква августинців або церква Святого Августина, колишня придворна церква, де проводились численні церемонії. Вона була побудована у 1330-39 роках за проєктом Дітріха Далтнера фон Пірн. Спочатку як церква Августинського монастиря. Пізніше вона піддалася, як і інші великі будинки, неодноразовим реконструкціям та нещисленним нашаруванням декору. Тож до кінця 18 століття залишилось зовсім небагато від суворого духу орденів лихварів. Ходімо подивимось. Хоча ззовні храм непримітний, всередині він багато прикрашений. Під час правління імператора Йосипа II 18 бічних вівтарів було знято, а в 1784 році церква була відновлена в готичному стилі. А ще усередині розміщена каплиця Святого Георгія, в якій з 1634 року розташовується крипта сердець. У ній знаходяться 54 урни із забальзамованими серцями представників Габсбургів. Одним з важливих монументів у церкві августинців є надгробок ергерцогині Марії Крістіни, улюбленої дочки Марії Терезії, дружини герцога Альбрехта фон Саксен-Тишен. В прикрасах цієї гробниці роботи відомого неокласичного скульптора Антоніо Канови. Замість християнських символів показано кілька мотивів масонів. Плоска стіна піраміди прикрашена медальйоном Марії Крістіни. Також церква відома в Австрії та далека за межами країни урочистою літургією в поєднанні з переважно австрійською духовною музикою для хору та оркестру. А яких тільки знаменитих церемоній не відбувалося у цьому храмі. Слід згадати весілля Марії Терезі та Франца Стефана Латеринського, заочне вінчання Марії Антуанетти та Людовіка XVI, теж заочне вінчання Марії Луїзи та Наполеона, де, до речі, нареченого представляв колишній ворог Наполеона – ергерцог Карл. Весілля Франца Йосипа та Елізавети Вітельсбах, весілля принца Рудольфа з принцесою Стефанією Бельгійською, і не кажучи вже про численні похорони, в тому числі і імператора Франца Йосифа I. Сьогодні церква виглядає досить просто завдяки Йоганну Фердинанду фон Хохенбергу, які видали зайві барокові прикраси. Від церкви Августинів автоматичні сходи доставлять вас до нашої нової локації. Альбертина – художній музей, розташований у палаці ергерцога Альбрехта. У ньому зберігається одне з найбільших і найвизначніших світових зборів графіки – близько 65 тисяч малюнків та понад мільйон творів друкованої графіки. Колекція охоплює період від пізньої готики до сьогодення.
назва Альбертина походить від імені засновника – герцога Альберта Саксонського-Тишинського. У колекції музею є графіка таких художників, як Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаеле, Пауль, Рубенс та багато-багато інших. А ще у музеї проводяться спеціальні виставки живопису. Рекомендую. Крім того, в Альбертині можна помилуватися старовинними інтер'єрами. Для відвідування відкрито 20 парадних залів. Два корпуси музею Альбертини розташовані на невеликій відстані один від одного. Корпус Альбертини з виставками, де представлені роботи старих майстрів та шедеври живопису класичного модерну, та корпус Альбертина модерн із виставками та концепціями сучасного мистецтва. І, до речі, працюють музеї з 10 до 18, а в середу з 10 до 21. Вартість квитка для відвідування музеїв – дорослі 17 євро, а діти до 19 років – безкоштовно. А ще є аудіогід, який вартує 4 євро і оплачується вже на місці у музеї. Якщо ви цікавитесь живописом, ласкаво прошу! Пальмова оранжерея або Пальменхаус – історична будівля у внутрішньому місті у Відні. Розташована у Біргартені, в безпосередній близькості від Альбертина та Віденської опери. Довжина будівлі становить 128 метрів, а площа – 2000 метрів квадратних. Це величезна оранжерея, де зібрані рослини з усього світу. Оранжерея була організована у 1882 році. Саме тут знаходиться знаменитий будинок метеликів Шметтернхаус, заснований у 1993 році. Серед тропічних рослин і водойм живе близько 500 різнокольорових метеликів. І квіток вартує від 4 до 7 євро. Бургартен – один із 6 державних парків у Відні. Хоча всього в столиці Австрії налічується десь близько 850 садів та парків, до того ж цей парк є об'єктом всесвітньої історичної спадщини. Тому я й вирішила про нього неодмінно розповісти. Палацовий сад був створений після того, як армія Наполеона знесла оборонні споруди. Створений придворним садівником Францем Антуаном та палацовим будівельним директором Людвігом фон Ремі, він служив приватним королівським садом для родини Габсбургів. Парк створений у англійському стилі, що передбачає вільне планування дерев. У парку знаходиться пам'ятник іншому австрійському імператору Францу Йосипу, який правив з 1848 по 1916 роки. Він, як і його попередник, теж цікавився садово-парковим мистецтвом, знав і цінував рідкісні рослини і чимало доклав сил для поширення парків по всій Австро-Угорській імперії. Пам'ятник дуже вдало вписаний у зелену деревину раму, а на задньому плані виступає рокарій із невисокими хвойними деревами. А от на іншому кінці парку встановлена кінна статуя імператора Францу І Стефану, що вважається однією з найдавніших у Відні. В центрі парку розташувався ставок, у якому встановлено фонтан у вигляді скульптури Геркулеса, що бореться із левом. Сам ставок оточують романтичні в'язи, надаючи всій композиції чарівності віденської казки. Одним словом, я раджу відвідати Бургартен, якщо ви опинилися у Відні, особливо влітку. Хоча б посидіти на травці і сказати собі, як же тут добре. У садку завжди є відвідувачі. Молодь у похожі дні влаштовується на трав'яному газоні, а пенсіонери люблять посидіти на лавочках, яких тут достатньо. А ще деякі відвідувачі, особливо туристи, приходять сюди помилуватися вишуканою пам'яткою Моцарту. До речі, тільки біля цього пам'ятника щорічно висаджують квітучі однорічки, які змінюються залежно від пори року. Зараз зима, тому є тільки трава, але влітку тут дуже красиво. І саме біля цього пам'ятнику ми закінчуємо нашу прогулянку Хофбургом. У будь-яку пору року комплекс вартий відвідин. Навіть якщо ви не вперше у Відні, все одно ви знайдете кожного разу для себе щось новеньке. А мені залишається побажати вам: подорожуйте з нами, подорожуйте, як ми, подорожуйте краще за нас, бо життя того дійсно варте. І не забувайте ставити лайки під цим відео, натискати на дзвіночок, щоб першими
першими дізнаватися про нові локації, нові емоції і нові враження. Па-па!